на канал, щоб працювати разом з нами. Тема уроку – громадські місця. Це місця, які відвідує багато людей, тобто громада. Там відвідує громадяни. Місця зображені на малюнках. Які ще громадські місця ти знаєш? А які з них тобі доводилось відвідувати? Правильно! Це у нас цирк, бібліотека. Далі бачимо листочок, так у нас, наче лист на відправлення. Це в нас пошта. Далі корзина продуктова. Що це? Звичайно, продуктовий магазин, супермаркет. Якщо на будівлі є червоний хрестик, то це лікарня, молодці. А якщо дві масочки, то це театр. Скажи, де тобі доводилось бути? Не привертати увагу своїм виглядом. В місцях не сміти, не башкетуй, не розмовляй голосно. Коли поруч з тобою люди, пам'ятай про них. Правильно, дітки прийшли в магазин. Вони дотримуються черги для того, щоб купити продукти. Дивимось, діти їдять морозиво. Не наче вони ведуть себе добре, їм весело, спокійно. Але погляньте під їхні ніжки. Вони ж покидали обгортки на землю. І на доріжці тепер лежать обгортки. Чи правильно це? Звичайно, цього робити не можна. Наступний, будь ласка. Хлопчаки та дівчинка прийшли в картинну галерею і там їдять. Цього робити не можна. Хлопчик та дівчатка йдуть та спілкуються між собою. Вони молодці. До людей, які тебе оточують у громадських місцях. Будь ласка, не заважай їм. Поведінку в громадських місцях ти тепер знаєш. Веди правила поведінки в громадських місцях, яких ти дотримуєшся. Будь ласка, зупини відео, пригадай, яких правил поведінки ти дотримуєшся. Які громадські місця є там, де ти зараз живеш? Ви великі молодці,
Я вами дуже пишаюся. Будь ласка, якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До нових зустрічей!